Український фільм «Вулкан» зібрав повну залу на кінофестивалі в Стамбулі. Повідомили про це в Генеральному консульстві України. Кінострічка є українсько-німецько-монакською драмою. Світова прем'єра фільму відбулася 1 липня 2018 року на міжнародному кінофестивалі в Карлових Варах. За своє фестивальне життя проєкт здобув 7 престижних нагород та отримав схвальні відгуки критиків. Зокрема, режисер фільму Роман Бондарчук став лауреатом цьогорічної Шевченківської премії. В основі сюжетної канви – історія перекладача ОБСЄ Лукаса. Він в складі моніторингової місії вирушає на кордон з Кримом, де раптово лишається сам в одному з маленьких містечок. Події довкола здаються Лукасу нереальними і дивними, втім саме тут він отримує шанс почати життя спочатку.